Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Росія кинула на війну проти України студентів з ДНР та ЛНР. Жінки з тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей України звернулися до Міноборони Російської Федерації із проханням повернути з фронту студентів денної форми навчання. Матері хлопців збунтувалися та вимагають від Сергія Шойгу конкретних рішень. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Жінки вже понад півроку домагаються повернення додому своїх незаконно мобілізованих дітей. У результаті вони написали колективну скаргу до Міністерства оборони Російської Федерації. Зазначається, що студентів очної форми навчання одразу з кількох населених пунктів тимчасово окупованих територій спочатку незаконно мобілізували, а згодом вмовили підписати контракти. На сьогоднішній день контракти вже давно закінчено, але хлопців так і не демобілізують. Їх ще навесні 2022 року під пресингом змусили підписати контракт з армією Російської Федерації. Командири чудово знали, кого вони змушують, і давили на те, що після завершення контракту студенти зможуть повернутися до своїх навчальних закладів, а залишаючись мобілізованим під командування ДНР, шансів немає, скаржились матері солдатів. Зазначимо, за останні два тижні зафіксована рекордна кількість росіян, загиблих у війні проти України. Йдеться про поіменно встановлених загиблих. Про це повідомляють видання «Медіазона» і «Руська служба BBC». У матеріалі зазначається, що журналісти цих видань разом із волонтерами намагаються за допомогою відкритих джерел встановити кількість загиблих у війні росіян. На сьогодні загалом їм вдалося дізнатися імена 16 774 ліквідованих в Україні окупантів. За останні два тижні в період від 24 лютого до 10 березня список загиблих російських загарбників поповнився на 1638 імен. Це новий рекорд достовірно встановлених втрат Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення, яких агресор зазнав за два тижні. Більшість загиблих були найманцями ПВК «Вагнер». Серед ліквідованих були також 11 російських офіцерів у званні від підполковника і вище. Серед них опинилися два начальника артилерії 126-ї бригади берегової оборони і прикомандирований до армії співробітник слідчого комітету Росії. Водночас автори матеріалу наголошують, що встановлені ними дані не відображають реальний рівень втрат Російської Федерації в Україні, який насправді значно вищий. До статистики враховують тільки тих окупантів, про чию загибель стало відомо з некрологів у ЗМІ, через повідомлення рідних у соцмережах та з інших відкритих джерел. А не потрапляють до статистики бойовики ЛДНР, ті, кого командування Російської Федерації записало як зниклих безвісти, ті, про чию загибель ніде не повідомлялося публічно. Проте вже навіть названі журналістами цифри в рази перевищують офіційні дані від російського Міноборони. Водночас називає всього близько 7 тисяч загиблих росіян. Нагадаємо, за даними Генштабу ЗСУ, станом на 11 березня російські втрати у війні проти України сягнули позначки 158 тисяч. Зауважимо, що держсекретар США Ентоні Блінкен ще в середині лютого заявив про втрати Російської Федерації у кількості 200 тисяч бійців вбитими і пораненими. Окрім того, за даними моніторингової групи ОРІКС, російська армія від початку повномасштабного вторгнення втратила щонайменше 1000 танків. Це може бути половиною всього довоєнного запасу Російської Федерації. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!